Доброго дня, шановні глядачі. Ну, як завжди, по вівторниках ми зустрічаємося з Сандрою Ліцовською та її дітьми. Юні таланти Одеси у нас знову завітали в студію. Сандра Ліцовська, продюсер, хореограф, президент Міжнародного фестивалю мистецтв «Зоряні діти», «Зв'язані діти». Поряд з нею Настя Медвінська. От, вона співає у зв'язковій студії естрадного вокалу «Долорес». От. Настя Медвінська – учасниця цього проєкту «Зоряні діти». І Настя Корміч – також учасниця проєкту «Зоряні діти». І вона теж лауреат багатьох-багатьох конкурсів. Ну, розпочинаємо ми з того, що дуже знакова подія відбулася 2 листопада, буквально декілька днів тому назад, в дитячому таборі «Молода гвардія». От, відбувся благодійний концерт, який проводили Сандра Ліцовська та її «Зоряні діти». І оця зразкова студія також приймала участь, у якій я казав, це студія естрадного вокалу «Долорес». От, цей благодійний концерт був для діток соціально незахищених верств населення. От, в цьому неймовірному концерті за допомогою близько 1000 дітей брала участь вихованка проєкту Настя Медвінська, яка у нас в центрі сидить. Було дуже красиво, яскраво, було дуже весело, і ми вітаємо з цим професіональним виступом нашу Настю. Ну, юні глядачі були в захваті, треба особо подякувати організаторів цього закладу, цього чудового видовища та керівництво дитячого табору «Молода гвардія», звичайно ж, неповторно, Сандру Ліцовську і її «Зоряних дітей». А як ця ідея була воплощена в «Молодой гвардии»? Это не добрый вечер, уже вечер, дорогие зрители. И хочу сказать, эта идея уже давно, я каждый год, уже несколько лет подряд. Несколько лет подряд. Я обычно в ноябре провожу многожанровый фестиваль, и приезжают, в прошлом году были коллективы из разных городов Украины. И перед конкурсом мы всегда делаем большой концерт на «Молодой гвардии». Ну, сейчас я в этом году, в ноябре, не делаю 2-4 ноября. Вот, и поэтому у нас в этом концерте приняли участие наши одесские звездочки, самые лучшие. 1000 детей, это надо видеть. Это есть все в Фейсбуке. Угу. Это зритель, да, Настя? А, обалденный. Это крики, это песни. Это каждый номер на ура. Ну, принимали участие, конечно, в концерте мои, вы уже их знаете, Виталий Непомнящий. Он был ведущим, он открыл программу, играл на саксофоне, он пел. Настя спела, там зал разрывал Настю, она же сразу уехала в Киев, вот только вернулась девочка из Киева. Коллективы хореографические сильные были, очень сильные. Вита Граца из нашего Воронцовского дворца, из Овидиополя коллективы. И я уже писала в Фейсбуке благодарность директору Лебединскому и Татьяне Баковой, и волонтерам, и всем, кто с нами был, за внимание к нам. Они обычно всегда нам даже автобусы выделяют. Это когда иногородние приезжают, а сейчас все с вами приехали. Да. И они вручили каждому ребенку, каждому артисту красивые дипломы. Тоже есть в Фейсбуке. Я забыла диплом взять. Настин, она же сразу умчалась в Киев, она у нас звездочка. Покорять Киев. Ну, да. Сейчас вот. Ну, слушай, давайте они о себе расскажут. Да. Почнемо мы с нашей самой юной участницы передачи. Это Настя Корміч. Ей 9 років. Навчається вона у дитячій музичній школі номер 4, 4 клас вокального відділення. Кошелєва, да? Педагог твій? Вона вже скаже. І займається фольклорним ансамблем, да? Ну, перший конкурс, в якому вона приймала участь, це був? Конкурс? Golden Fest. Golden Fest. Є, да, диплом? Так. Покажи, будь ласка, диплом, а я буду далі. От, він, цей фест відбувся у 2016 році, 2 роки потім. І вона стала лауреатом 2-го ступеня. Далі був фестиваль «Санні Фест», от, потім конкурс «Галактика талантів», на якому зайняла перше місце. А потім поїздка до Миколаєва, де брала участь у конкурсі «Миколаїв об'єднує таланти». От, теж от є такий диплом. 23 грудня вже 2017 року зайняла перше місце на конкурсі «Чайка». А 18 лютого вже цього року
було друге місце на конкурсі «Кришталевий фонтан», «Хрустальний фонтан». І стала лауреатом другого ступеня конкурсу «Зоряні діти», «Зв'язані діти». Та це ще не все. 21 квітня цього року перша сходинка на фестивалі «Чайка». Далі, зовсім недавно, 7 жовтня, конкурс «Поверни мені музику». «Верни мені музику». «Зв'язані діти» – це фестиваль «Зв'язані діти». Вона великолепно виступила. Вот. Он був в Домі учених. І теж перше місце. Перша премія. Вона росте. А що ще там за диплом? Сертифікат до поїздки у Грецію. Ага. Да. Добре. А далі? А що це за такий кубок якийсь незвичний? Ото золотість, ага. Це кубок з конкурсу «Миколаїв об'єднує таланти». Угу. А що він символізує? Наверное, какой-то вид крепости Миколаїв или что? Скорее всего, да. Може, на камертон десь схоже? Да, на камертон, непонятно. Так, у нас є Насті кліп. Давайте ми його зараз подивимося, просто послухаємо, як дівчина співає. Я хочу... Вибачайте за якість, це було аматорське відео, от, але ж в общу, так сказати, картину ви маєте собі уявити, як співає ця мала дівчина. Ну, я впевнений, що скоро буде професійні кліпи. Да, я хочу що отметити. Ребенку 9 лет. Присмотрите, сколько медалей, сколько дипломов. І вот этот кліп, который вы сейчас посмотрели, да? Я проводила «Верни мне музыку», это из нашего фестиваля, он проходил в Доме ученых. И в жюри были композитор Борис Мамин, была доцент, кандидат философских наук, заведующая практикой педагогической сольного пения Анна Джулай, Лилия Давиденко, вы понимаете, какой жюри? И первая премия заслужена. Ну, да, то есть уже ничего нельзя сказать. А 9 лет ребенку всего. Понимаете? Опять же, низкий поклон родителям и маме, и папе, и педагогам. Девочка хорошая. Это будущее нашей Украины. А как ты решила спевать, пойти до музыкальной школы? Сама пришла, чи мати повела? Спочатку пішла моя сестра. Потім мене мама запитала, чи хочеш ти туди йти? Я сказала так. З першого класу мені там дуже подобається. А старшій сестрі скільки років? 14. Вона тобі допомагає? Так. Да? Займається з тобою? Так. Ще домашні репетитори. Ну, давайте будемо переходити до Насті Медвинської. У Насті теж багато. Це у нас біля мене стоїть оця кількість профізвізда.
От, Настя, ну розповідай про себе. Де співала, де приймала участь і що це за призи такі? Було дуже багато конкурсів, у яких я приймала участь завдяки тому, що є зіркові діти. В мене було з цього майже можна сказати, що починалась моя кар'єра. Ось це були зоряні діти. Рождественські зустрічі я отримала лауреата першого ступеню. Далі в мене було дуже багато конкурсів, такі як благодійна організація «Президентський фонд Леоніда Кучми». Ось в мене навіть є статуетка «Соловейко України». Це в якому році було? 2018 рік. Це було цієї весни. А наступне в мене було в Болгарії, теж завдяки зоряним дітям. Я приймала участь, отримала першу премію, як така зіркова дівчинка. А влітку я побувала на Чорноморських іграх, саме масштабний конкурс в Україні. Фестиваль дитячої творчості у складі лаунж-дуету «Найтін». Це було три дні, просто неймовірні три дні, які я запам'ятаю на все життя. Та я була ще на дуже багато конкурсів, такі як Всеукраїнська музична олімпіада. Це була за музичність та художній образ. У Києві в 2017 році. Ще дуже багато конкурсів, про які я можу розказувати. А оці кубки, що це за кубки, за що буде получено? Лауреат другої премії Мукачева, да? Так, це мій конкурс Empire of Talent, який проходив у місті Мукачево в 2017 році весною. Там було дуже зіркове журі, Юрій Фальоса, Володимир Лебешко та інші. Також був вернісаж Енергофест, який проходив цієї осені. У вересні я отримала дипломанта, але вражень було дуже багато. А також ось ця така невеличка статуетка, дуже схожа на Оскара. Це всеукраїнський багатожанрового фестивалю «Розмаїти самоцвіти» у 2016 році. Це Ніка. Ну так, да, богиня Ніка, богиня перемоги. Ну, у нас теж є, кстати, фотографії. Давайте подивимося фотографії, Настя, і розповість, да, про ці фото. Будь ласка. Це було на конкурсі, багатожанному конкурсі «Співограй», де я отримала лауреата першого ступеня. Цей конкурс проходив нещодавно, це New Cover FM 6 сезон. Я бувала у першому турі, полуфіналі, і зараз я вже вийшла в фінал. Це я просто приймала участь у концерті Halloween Party для міні-принцес України модельного агентства. Ну, ось цю фотографію можна прокоментувати. Чорноморські ігри назавжди. Це було цього літку на Чорноморських іграх. А це був вернісаж Енергофест, на якому я співала дуже чуттєві пісні. Просто осінній-весінній Київ. І всі ці фотографії перемоги благодаря моєму колективу «Долорес» під керівництвом Красовського Руслана Віталійовича. Вернесаж «Енергофест», Харків, теж «Співограй». Ми фотографувалися, дуже багато екстриму відчували, бо було дуже тяжко, коли ти ось сидиш у багато акреціонів, тобі все подобається. Це було влітку на святі Морозова. Також Київ попросили гарних друзів, щоб зробили красиву фотосесію. Це все одна і та ж фотосесія. Київ. Весінній Київ. Ще, якщо підрахувати, на скількох площадках ти співала, то я думаю, що підрахувати буде дуже складно. Дуже
просять? З 8 років це їх дуже багато. Я сама іноді не можу підрахувати кількість конкурсів, на яких я приймала участь. Їх дуже багато за усі мої 14 років. А не заважає вчитися в школі? Ні, я якось поєднувала театральну студію, я поєдную вокал, але зараз я тільки вокал поглинаю і навчання. Ну, молодець. Ну, а потім, після закінчення школи, куди думаєш поступати? Хочу десь з музикою зв'язуватися? Поступати у Поплавського на факультет телерадіожурналіста. В Києві це буде ще не скоро, але все ж таки буду поступати туди. Ну, буду журналіст такий співучий, да? Ну, і в нас теж є кліп. Давайте ми подивимося кліп Насті Медвінської. Будь ласка. Підлітки лише здаються дорослими, але насправді це діти, які потребують підтримки, поради та любові батьків. Чому сьогодні на мосту стою? Бо звичаю так хочеться кричати. Невже так важко, мамо, підійти, підтримати мене і обійняти? Пригорни мене, мамо, як в дитинстві бувало. Я дитина твоя, хоч дорослою стала. Пригорни мене, мамо, як в дитинстві бувало. Я дитина твоя, хоч дорослою стала. Чому дорослішать так важко? З очей все котиться гірка сльоза. Я йду до іншої, бувай, бажаю щастя. Сьогодні милий так мені сказав. Пригорни мене, мамо, як в дитинстві бувало. Я дитина твоя, хоч дорослою стала. Пригорни мене, мамо, як в дитинстві бувало. Я дитина твоя, хоч дорослою стала. Звичаю так хочеться
кричати. Невже так важко, мамо, підійти, підтримати мене і обійняти? Так, дуже ліричний такий клип. Я от звернув увагу на те, що там був такий дуже класний кадр, коли в деякі гітари відзеркалюється краєвид, от, який напроти. Це дуже так класно, класно знято, молодці. А хто автор тексту та музики цієї пісні? Автор тексту – мати гітариста Олена Завадська, та музики – Михайло Завадський і в якійсь мірі я. Ясно. Ну, це був перший клип, да, в твоєму так. житті? Ну, ще теж думаєш, мабуть, да, ще якісь так, ще буде багато кліпів, буде авторські пісні. Звісно. Сандро, ну давайте з вами поспілкуємося. Які у нас там 3 хвилинки осталось до кінця ефіру? Які ваші плани? Що в найближчий час буде відтворюватися? Плани. Во-первых, плани у мене 10 ноября грандіозний фестиваль «Зажги свою звезду» в Театрі юного зрителя, от в суботу. У нас конкурс впервые, 3 отделения, и театр, и солисты, и хореография, 100 с лишним номеров. В декабре 15-го я провожу фестиваль в Черноморске, 16-го я всех приглашаю, сейчас Одесса Мама будет объявлять по радио, вы услышите, значит, в 2 часа дня будет праздничное грандиозное шоу. Это гала-концерт звездных детей. Это лучшие, лучшие из лучших. Я провожу каждый год на арене цирка. Там и воздушные гимнасты, и акробаты, и танцоры, и певцы будут в цирке. Ну и еще у нас проект созрел. Мы на Медиаинформ хотим запустить такое предновогоднее праздничные эфиры, такие эфиры сказочные. Лучший пианист, лучший гитарист, лучшая певица, лучший танцовщик, лучшее все праздничное. Ну, еще в проекте у нас много сюрпризов. Да, так, это дуже добре, коли є сюрпризи. Смотрите «Медіаінформ», пожалуйста, очень интересная передача, у нас все впереди. Дуже правильные слова, дуже. Ну що, Сандра, щиро дякую вам, дівчата, дуже талановиті дівчини, Настя Корміч, наша маленька учасниця проєкту «Зоряні діти», Настя Медвинська, яка дуже, також дуже добре співає. Це все тільки починається. І Сандрі низький уклін за те, що ви ніколи, так сказати, не зостановлюєтесь, ви двигаєтесь Никогда. Тільки... Ну, я хочу сказати, що у нас в Одесі дуже багато хороших студий вокальных. Это вокальная студия «Аркадия», это вокальная студия «Долорес». Там такие дети, они у меня в «Затоке» были, я не могу сразу всех, но потихонечку со всеми познакомлю. Это «Эрмита» в Ранцовском, много. И у Ларисы Бреславской тоже на киностудии в продюсерском центре много хороших певиц. И вообще, и танцоры. Я говорю, это что-то. Это поколение очень талантливые детки. Ну що ж. И все должны о них знать, правильно? Да, ми повинні знати про те, що у нас в Одесі дуже багато юних талантів. І це окриляє якось, і це робить наше життя якось світліше. Щиро вам дякую. Спасибо вам. Спасибо вам.